У селі Михайло Ларини Жовтневого району відбулося урочисте відкриття бібліотеки. Сучасна, обладнана інтернетом книгарня відкрила свої двері для читачів. Нещодавно сільська бібліотека не мала свого приміщення та тулилася на території Михайло-Ларинської загальноосвітньої школи. Нарешті знайшлись кошти та допомогли меценати. Спільними зусиллями обладнали нове приміщення, зробили ремонт, придбали меблі. На честь відкриття бібліотеки відбулися урочисті збори та невеличкий концерт. Коли зі мною мама й тато, мені від щастя хочеться співати. А потім, згідно з давньою традицією, перерізали червону стрічку. Право відкрити бібліотеку надали маленьким читайликам та депутату Миколаївської обласної ради Надії Івановій, без допомоги якої свято б не відбулося. Заходиш в эту библиотеку и ну, чувствуется, что сюда вложена душа, сюда хочется идти, не казенщина, а вот именно душевно все. Видите, с каким удовольствием дети смотрят детские книжки. Бібліотекарі розповідають, коли стояло питання про те, щоб взагалі закрити цей заклад у селі, але завдяки небайдужим людям та бажанню громади книгарню відродили. Я сподіваюся на те, що бібліотека в селі Ямларіно буде справжнім центром для громади, де будуть проходити цікаві заходи, де будуть проходити скайп-спілкування. Я сподіваюся, що ці бібліотеки завжди буде людно. У Михайла Ларини немає свого клубу, тому відкриття бібліотеки – дійсно значна подія для культурного життя села. Співробітники закладу обіцяють зробити життя громади насиченим та цікавим, організувати розважальні заходи для дітей та корисні зустрічі для дорослих. Олена Ігнатенка, Юлія Кускова, телевізійні новини Миколаївщини.